Володимир Кондаков, давайте його привітаємо. Володимир, здравствуйте. Здравствуйте. Людина, яка ходить в метелику, гляньте, інтелігент. Доброго дня. Доброго ранку. Так, ну дуже цікаво послухати. А в вашій баночці, я так розумію, півлітровій, той самий еліксир? Я даже, вот, когда ехал, наклеечку сделал, все так. Как положено. Так что вот можете добавить в чай. Вы действительно вынашли эликсир молодости? Не, ну вообще-то говоря, это он и до меня существовал. Просто ситуация, вот когда вот вы показывали этих милиционеров, которые безобразие делают. Ну так вот со мной то же самое делали, я заболел. Пошел к Борису Васильевичу Болотову, говорю, так и так, вот, пришел к врачам, они делают еще больше болезней. Он говорит, да вот, сделай эликсиры. Я говорю, где взять? Да в книжке, говорит. Ну, я книжку посмотрел, потом разобрался, как он действует. Потому что так, как он действует, расскажите. Очень просто. Что это такое? Какой склад на основе чего он сделан? На основе чего? А в данном случае это сделано виноград и абрикосы. Вот. И плюс кислоты, аминокислоты. Там... Почитайте, виноград и абрикосы. Что с ними робляться? Вот смотрите, вот вы берете обычный виноград. Вот морозы наступают, он на веточке висит и не портится. Потом через некоторое время он начинает портиться. То есть тогда, когда в оболочке перестанет, заканчиваются аминокислоты. Так же яблоко вот лежит или абрикос. Вот. А вот этот состав, он такой же, как в оболочке абрикоса. Таким образом, когда вы туда вот, яблочко положите, вот туда, оно портиться не будет. Оно как свежее было, так и в этом растворе и будет. Если вы его внутрь используете, то он просто улучшает ваши свойства. Сколько раз в день нужно использовать? Можно сразу же выпить. Это по вкусу. Владимир, чисто гану можно пить? Да. Можно чистым пить? Можно. Я пішла за склянкою. Зараз Юлія проведе дегустацію, ми перевіримо. Тобто, фактично, дивіться, я правильно розумію, от ваш еліксир молодості, оцей напій, який ви нам принесли, фактично, коли людина його вживає, організм перестає псуватись зсередини. Да. Фактично. Да. Угу. А як ви відкрили? Де ви, як ви прийшли до цього відкриття? Перестає псуватись чи відновлюється? От в чому питання. Діло в тому, що це, там ніякого ізобретіння немає. У вас внутрі він виробляється. От така штука? Да. А як називається те, що ви робили? Як воно називається? Називається желудочний сок. Тобто це фактично шлунковий сік? Ну, более сложные. Там еще есть микроэлементы, дополнительные кислоты, то есть аминокислоты, которых нет в организме. То есть смысл в чем? Вы, вот когда живете, так. У вас 10 литров желудочного сока вырабатывается. Так. Один, день, да, 10 литров, угу. Ведро почти. Вот. 1 литр используется на переваривание пищи, а 9 литров используется на обновление организма, то есть нужно из организма через капиллярчики вытащить все старые клетки, которые вышли из строя. Они же умирают. Так. Их нужно вытащить, опять переварить, ага. Опять разложить там аминокислоты и опять сделать новый организм. Вы же как река, вы постоянно течете. Вот. А зовнішній вигляд може змінитись, наприклад, в кращу сторону від вживання? Зовнішній вигляд? Ваш, ну, конечно. Ну, дело в том, что сейчас можно как? Вот мне 70, да? Вам 70 років? Ну да. Ну я ж пенсионер. Вот. Ну вы не выглядаете на 70. Ну немножко меньше. Вот. Но дело в том, что можно как? А если я захочу, мне будет 26. То есть там, ну, моложе 26 не могу. А как это можно сделать? Ну, управління пищей. Слухайте, о, це ви, раз... то, що ви їдите. Ну, ви стверджуєте, ну, ви зовні кажете, ви молодий, да? Ви не молодші, ніж ви є, насправді. А що з вашими внутрішніми органами? Ви робите якісь аналізи, ходите до медиків? Ні, ні, ну, зрозуміло, ви не ходите. Ну, ви ж цікавилися, що там у вас відбувається. Якщо ви підете к медикам, то ви плохо кончите. Ні, ну, добре, сходіть діагностику зробіть, бо ви кажете, я зовні виглядаю добре, а всередині? А всередині. Я спеціально ходив на діагностику електронну якусь там. УЗІ? УЗИ вообще нельзя проводить. Чем? За методом Фоля вы можете. Потому что нет, есть специальные компьютерные технологии. Вы берете электроды по частотам, определяют, да, вот. То есть. И что показала диагностика? Ну, молодой, ну что сделаешь? Короче кажучи, цей еліксир молодості розробили не ви. Це розробив його знаменитий Болотов, так? Ну, у него свой еліксир, мой свой. И какой у него, я не знаю. Ага. Слухайте, скільки років ви вже приймаєте Володимира? Ну, вже года 4 где-то. Роки 4. Скільки ви, як то кажуть, скинули років за цей час? Ну,
Ну, нема з чим порівнювати нам, розумієте? Ви прийшли і кажете, мені 70 років. Як ви виглядали 20 років тому, у нас немає можливості. Чи застигли ви? Ну, діло в тому, що, розумієте, я це почав приймати, тому що у мене сложилась складна ситуація, і люди, які не приймали, вже вмерли, так? А я живу, і вроді нічого. От ось тепер вияснилось, що взагалі можна помолодіти до 20 років. Скажіть мені, чекайте, у мене таке питання, вибачте, що я вас таке запитую. У вас на голові не сиве волосся. Ви його фарбуєте? Ні. Тобто у вас фактично в 70 років, ви не посивіли? Дело в том, что вот когда со мной милиция пообщалась, она меня еще в камеру садила со всякими людьми, я вообще стал лысый. У меня не было волос. Посыпало волосся? Вообще не было, лысый был. То вас милиция приняла за божевильного, я правильно разумею? Нет, у меня были длинные волосы. Если вы посмотрите старые передачи, у меня до пояса были волосы. Так? Ну вот это, видимо, не нравилось, что я так выгляжу, что я вот свободно разговариваю. Меня на всякий случай вот решили там... Проверить, да, то есть, вот. Ага. Плюс там еще паспорта надо же получать, то есть, ну, то есть, если вы начнете себя вести как нормальный человек... Волосся у вас выпало после того, как вас закрыли? Да, конечно. А теперь оно відновилося? А теперь новое. Завдяки еліксиру? Да. Так, 25 років, ви говорите, можете собі зробити, або 25 років, 26, правильно? Да, да. В якому плані? Ми вас можемо порівняти фотографії 26-річний Володимир? Ну, от чоловік старіє, потім можна включити обратний процес. Тобто в організмі є спеціальне, от у нас там кілька трильйонів клеток, так? І є одна, яка управляє. И вот за счет этой командной клетки можно включать программу либо старение, либо молодение. Сколько вы уже омолодили молодух и молодиков? Не, ну, обращаются, вот, обращаются. Ну, вы даете же рахунок. Я же не рекламирую эту деятельность. Я это делаю для себя. Рецепт цього еліксиру можна знайти в інтернеті? Ні. Немає. Тільки у вас його. Ви намагалися його поставити, як то кажуть, на потік? Зверталися до якихось компаній, які виробляють, скажімо, там йогурт, кефіри? Понимаете как? Тобто у мене на моєму сайті він є. Тобто, видите, етикеточка зроблена, все, тобто товарні знаки отримані. Тобто все необхідне, як изобретатель, я зробив. Патент є, так? Є патент, так. То есть, ну, у меня есть фирма, все, то есть, все законно сделано, да. Борис Васильевич Болотов, который создал его и который меня на это, так сказать, сдвинул, он вообще получил все медицинские разрешения и так далее. Но и он, и я продаем, когда люди придут, попросят, мы сделаем. То есть мы не... А рекламу вы не проводите? Нет. А сколько это стоит? Ну, вот это, эта баночка хватает на год. Мы на рік? На год. Вот сколько она стоит? Она стоит 500 гривен. Так, як приймати? Як приймати? Так, а в водички налейте і добавте по вкусу. Плісніть. Просто давай води. А вона його залишите, так? Залишите, чи ви його забираєте? Берете водичку. Ми просто хочемо провести експеримент. Ну, хочемо протестувати на Юлію. Водичку добавте вначале. Води спитати. Давайте я зверху потім додам. Ну, по вкусу просто нужно. Ви должны попробувати. Зараз. І добавте водички. Ні, він сильний, це концентрат. Ой. Добавьте води. Ну так, уксусом. Друзі, ну що ж, експерименти і результати вживання Юлею еліксиру молодості ми зможемо перевірити після короткої паузи, а саме після випуску новин зі мною. Тому залишайтеся нами. Чудодійний ефект молодості ми перевіримо пізніше.